На цей раз відбилися. А далі що? А що далі? А далі знову підуть. А, куди? Фестиваль шабельного бою розпочався з театралізованої реконструкції головного епізоду Хотинської битви. Втілили її актори обласного академічного музично-драматичного театру імені Володимира Магара. За мотивами роману запорізького письменника Валентина Терлецького «Книга сили віра». Саме в ці дні 8 жовтня, колись 400 років тому, у 1621 році, завершилася Хотинська битва. Це одна з найбільших козацьких перемог. Перемог козацької зброї, бо тоді під Хотином, це нинішня Чернівецька область, 41 тисяча війська запорозького під булавою гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного в складі армії Речі Посполитої зупинило просування велетенської 300-тисячної армії Османа другого султана, який йшов підкоряти Європу. Козацька тема – це наша тема. І ми вважаємо, що чим більше ми будемо займатися як історичним фехтуванням, як чим більше будуть проводитися гарні свята, будемо згадувати щось із нашого славного історичного минулого, чим більше у нас буде історичної основи, тим краще ми будемо почуватися з себе зараз. Ансамбль «Оксамит», ми тут і пританцьовуємо, і приспівуємо, і тут на одній пісні я чуть не розплакалася, якщо чесно. Мені це дуже подобається, я це все дуже люблю. Подивилися виступ театру Магара про Хотинську битву, ну, епізод Хотинської битви. Учасники театру козацького бою «Запорозький Спас» продемонстрували глядачам бойове мистецтво рукопашу, бою на шаблях, стояння на цвяхах та склі. Зокрема, одна з них – Олександра Мурцхваладзе – в Спасі понад 8 років. Близько 4 із них дівчина виступає разом з театром. Це, мабуть, одна з справ, яка неймовірно підіймає дух і емоції, коли ти стаєш на гвіздки. Просто навіть не описати словами, тому що це якась велика буря, яка підіймається в тобі. Ти можеш на них стати тільки, коли ти відчуваєш себе сильною. Я цьому навчилась насправді не так давно, але дуже рада, що я таке. В кожній дівчинці є перчинка, і кожна дівчина хоче насправді себе вміти захистити. Це моє місце, я відчуваю його на 100%. Актори кінного театру показали козацьку виставу «Як то було на Січі». Вхід на неї для учасників АТО був безоплатний. Загалом же квитки на фестиваль коштували 200 гривень для дорослих та 100 для дітей. Тобто це такі карколомні вправи на конях. Та також як козаки розважались, така вистава козацька. Також під час фестивалю вперше в кінному театрі відбулося спецпогашення маркованого художнього конверта «В серцях потомків слава козаків» від «Укрпошти», а для дітей влаштували майстер-клас із шабельного бою. Олена Черкун, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.